Дев'ятий рік поспіль Україна відстоює свій суверенітет і незалежність. Боротьба за мир дається ціною життів як цивільних, так і військовослужбовців. Тисячі бійців сьогодні на передовій. Багато з них представлені до орденів та медалей. Українські захисники, що мають особливі заслуги перед батьківщиною з 2014 року, мають право на отримання щомісячних грошових виплат. Для героїв України це 20 100 гривень, для нагороджених орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів – 13 400 гривень. Нагороджені орденами за мужність трьох ступенів та княгині Ольги трьох ступенів отримують щомісяця 6 700 гривень. Така ж виплата передбачена для непрацездатних членів сім'ї загиблих або померлих громадян, яким присвоєно звання Героя України, повних кавалерів орденів Богдана Хмельницького за мужність або ордена княгині Ольги трьох ступенів. До членів сім'ї відносяться непрацездатні батьки, дружина або чоловік, діти, які не досягли 18 років, а також діти-інваліди, діти-сироти або які навчаються в загальноосвітній школі або в вузах, профтехучилищах. Щомісячна грошова допомога складає від однієї до трьох мінімальних зарплат. Її розмір залежить від категорії нагород. Питання призначення такої виплати покладено на Пенсійний фонд України. До його підрозділів потрібно звернутися із заявою. Вона може бути оформлена у паперовому або електронному вигляді. Пакет документів, в залежності від того, подається чи сама особа подає, тоді необхідно надати підтвердження отримання нагород державних, звань, а також довідку або посвідчення участі в бойових діях, участі в ООС, в війні проти Російської Федерації, про місце проживання особи, паспорт і ідентифікаційний код. Ну, члени сім'ї загиблої особи військовослужбовці подають також документи, які підтверджують родинний зв'язок, підтверджують статус, наприклад, дитини-інваліда або дитини-сироти, або особи, яка навчається в загальноосвітній школі чи в вузі. Особи, які мають право на призначення виплати і на 1 січня 2023 року перебували на обліку в органах ПФУ, вона призначатиметься автоматично, за матеріалами пенсійних справ, з виплатою з 1 січня. Якщо особа, яка має право на виплату, або члени сім'ї подають заяву до 1 липня цього року, 2023, то виплати призначаються за весь період з 1 січня щомісячно до дати подання цієї заяви. Якщо вже заява подається після 1 липня, то виплати призначаються з тієї дати, в яку була подана заява, і в подальшому виплачуються щомісячно. Щомісячні виплати не виплачуються особам, які вчинили злочин проти основ національної безпеки України. Наприклад, це може колабораційна діяльність або визнання збройної військової агресії. Може, члени сім'ї, особи вчиняли такі дії, вони не мають права на отримання цих виплат. Іван Проводу, Владислав Талалай. Цей день.